Я рада вам представити наших сьогоднішніх гостей, власників собак Олена Белінська, Єва Жоренко та Ілля Кіро. Вітаємо вас! Доброго дня! Я думаю, що в першу чергу нам необхідно познайомитись з вашими улюбленцями, розказати, як їх звуть і що ж у них за порода, і чому саме цю породу ви обрали. Давайте розпочнемо. Мою собаку звуть Сьомочка. Сьомо. Это американский стаффордширский терьер. Завели такую собаку, в основном, заводят для охраны дома, мы ее завели. Очень дружелюбная собака, очень преданная, любит своего хозяина. У нас в доме очень много детей маленьких, ни разу никого не тронула. Очень с нами любит играться. Вот, очень хорошая собака, я ее люблю, потому что мы с ней хорошие друзья. Справжній друг, справжній товариш. Справжній, ось, так. Знайомимось далі, як звати цих маленьких бусинок і що ж це за така чарівна порода пухнаста? Це у нас мальтійські балонки, дівчинка у вас на руках, Оллі, Оскар у мене на руках. Мальтийская болонка очень неприхотливая в себе. И мало того, что гипоаллергенная, что очень хорошо подходит многим людям, которые страдают, реагируют на шерсть. Поэтому очень неприхотливая, кушает все. Мама у нас Оливия. И решила, что надо придерживаться новой медицинской доктрине. Чем дольше кормишь своих детей молочком, тем здоровее будут детки. Вот пока мы их только... Нам всего один месяц, одна неделька, и мы пока только на молочке и немножечко малышом прикармливаем. Переходимо до найбільш суворого, можна сказати. Сидить такий серйозний у нас менший друг Ілюша, знайом нас зі своїм товаришем. Як його звуть і що це за порода? Поки що імені у неї нету. Це дівчинка? Да. А яка ж в неї порода? Бесед Хаунд. Нічого собі! А ти нам розкажеш щось про свого товариша? Який у неї характер? Яка вона серйозна, чи можливо гумінка? Може вона тільки зараз соромиться, а взагалі така ігрива? Чи вона завжди така серйозна? Коли приходиш домой, вони к тобі бігуть, пригають. Бігуть і пригають, і радуються. Да. Я думаю, варто зараз дізнатися, якого ж віку. У нас зараз присутні цуценята кожної різної породи, різних форм, різних розмірів. Який у вас вік? 3 місяці вже більш така взросла собачка, але ще все одно ребенок. Масічкам по місяцю, а ось у твого друга скільки віком вона? 2 місяці. 2 місяці. 2 місяці їй? Да. Я думаю, що коли в домі з'являється цуценя, це, окрім того, що це радість, це й дуже велика відповідальність, тому що догляд за цуценятком – це як за маленькою дитинкою. І я думаю, дівчата і хлопці зараз варто дізнатися, на що в першу чергу варто звертати увагу, коли у вас з'явилось цуценятко і, можливо, якого режиму необхідно тепер дотримуватись. Наша собачка, мы ее с рождения, потому что у нас мама родила вот Семочку. Было у нас всего 10 щенков. Ничего, это у нас последняя рекордсменка. Вот. Сначала, конечно же, все кормит мама, он с мамой. Вот потом начали подкармливать мы его тоже детской смесью малышом, по чуть-чуть. И вот так вот мы перешли на кашу. Каша сейчас он кушает то, что и мама. Это рисовая сечка, овсянка, пшенка. Вот, добавляется туда мясо чуть-чуть, кусочки вот разные. Кушаем мы молочные продукты, так как творожок. Вот, сыворотка, вот такое вот у нас питание. Очень любим гулять, это обязательно гулять. Эта собака не такая, чтобы ее держать на привязи. Вот. Mm-hmm. Она должна быть более активна. Она должна постоянно бегать, она должна постоянно что-то делать. Вот ее, вот если кто-то заводит такую собаку, на привязи держать нельзя.
Такую собаку можно завести, если кто-то даже живет не в частном доме, а в квартире. Она не такая уж большая, она достаточно средних размеров. Вот. Хорошо очень ладит со своими хозяевами. Надо обязательно выгуливать, конечно, если ты в квартире. Ну, так у нас вот частный дом, и у нас она с мамой Семочка играет пока еще во дворе, ищет все-таки еще своих хозяев. Вот, ну, вот так вот. Щодо вигулювання, з якого віку ви порадили вже виводити цуценятку на вулицю і знайомити з навколишнім світом? Якщо вона привіта. От ми состоїмо в клубі, звісно, собаку желательно, щоб вона була, от, тим більше у нас породиста собака, желательно, щоб вона состояла в клубі, тому що коли собачка у нас, ну, от, рождається, то сразу почти приходять, перевіряють на устойчиву психіку, щоб собака була з устойчивою психікою, щоб не було ніякого вреда нікому. От, звісно, конечно, в клубе, когда ты состоишь, лучше, потому что тебе могут найти и пару, вот, для, чтобы свести собак. И сразу нас проверили, и вот, когда ты делаешь прививки, там, по-моему, 3 или 4 прививки, и, конечно, тогда уже можно собаку выводить, выгуливать. Тогда она будет полная. Мы еще не привитые, прививаются в 45 дней щеночки, и после прививки мы уже постараемся выходить на улицу. Это такая комнатная, как подушечка диванная на кровати. Такие щенки, и мама чуть-чуть больше, чем эти щеночки. Да, и косички заплетаем, и очень много людей обращают внимание на такие крошечные породы собак. Мальтийская болонка, мальтиза. И очень пользуются популярностью. Они неприхотливы в еде, мы их кормим, маму кормим, гречка, рис и пшено смешиваем, добавляем мяска немножко, творожок со сметанкой любит. И как деликатес, то, конечно, косточку погрести маленькую. Миша, а ты со своей собачкой гуляешь на улице уже? Ну, мы раньше с... Не с нею, а от з її родителями гуляли. Гуляли? Да. А скільки разів в день ти вигулював її батьків? Ну... Вранці вставав рано для того, щоб вийти погуляти? Чи мама вставала? Ми по вечорам іноді з дідом вигулювали їх. Ага, ти по вечорам. А ось коли ви ходите гуляти з собачкою, особливо в перші, можна сказати, дні, коли вона знайомиться з навколишнім світом, то для неї все в диковинку. І новий повідок, і нові запахи. Як зробити для собаки це менш стресовою, цю ситуацію? Ну, допомагають нам представники клубу нашого. І з рождення допомагають, і в процесі того, як ми ростемо, допомагають. И они советуют, как приучить, чтобы не боялся щенок и мама, чтобы не боялась поводка. Поэтому огромную пользу они оказывают. До того, як собачка, цуценя, вийде на вулицю, він або вона знаходиться вдома, у квартирі або у частному будинку приватному. І я думаю, дуже важливою є така пікантна тема, як туалет. Що ви можете порадити для майбутніх господарів, які також заведуть собі маленьке цуценятко, як справлятися з цією не проблемою, тому що це дійсно така ситуація, у якій просто необхідно знайти правильний вихід? Ну, так як у нас частний будинок, то у нас туалет на вулиці, не знаю, ну, у нас город, і там вже як вийти, не знаю. Тобто у тебе ціле подвір'я є для того, щоб привчатися до туалету. А ось з кімнатними цуценятами тут... У нас існують такі одноразові пеленочки, на яких ми приучаємо. І мама показує, як ходити на ці пеленочки, підводить, і вони обнюхують це місце туалету. І проблем. Тобто мама вже, будучи вже дорослою, також інколи може ходити в туалет вдома. Да. А ось як привчити собаку до туалету, якщо поруч мами вже немає, цуценятко в тебе вдома, серветочка є, цуценятко є, як звести ці дві точки?
объясняем, подводим, показываем. Вот место. То есть как с маленьким ребенком, как мы приучаем деток к горшочку, так и этих маленьких существ тоже приучать надо и постепенно. Вот чувствуешь, начинает пищать. И подводишь к пеленочке, садишь, он обнюхивает место и тогда уже садится там. Я думаю, що цуценятко те в час, як воно росте, в нього проявляються свої якісь особливості характеру. Хтось більш ігривий, хтось більш спокійний, але кожен з них хоче показати, що він господар у домі. Як з цим ви справляєтесь? Во-первых, вони вибирають собі хазяїна. Наверное, тот, кто більше кормить, хто більше внимания уделяет, вони как-то ближче к этому человеку. И в процессе того, как ты с ним общаешься, разговариваешь, гладишь, проявляется и любовь, и игривость. Кто-то вот этот мальчонка наш Оскар и прыгает на лапки, и задний ход дает. А девочка более поспокойнее, она такая более нежная, аристократка у нас. Справжня барышня. Да, барышня, леді. А ось як ти справляєшся з тим, коли тебе цуценятко інколи не слухається? Є такі ситуації, коли гавкає на тебе, не слухається, не хоче слухатись? Ну, вони на мене не гавкають. Не гавкають? В тебе вже слухняні? Ну, тільки от пригають. Пригають? А що ти робиш, коли на тебе воно скаче? Ну... Чи тобі приємно з ними гратись, коли вони скачуть? Не завжди. Коли їм їду несеш, вони пригають на тебе і можуть збити навіть. Нічого собі! А ось як ти справляєшся, що ти їм кажеш? Кажеш, хлопці, а ну фу, не потрібно на мене пригати. Що ти їм кажеш у таких ситуаціях? Команду якусь даєш, так? Да? Ну, я намагаюся зробити так, щоб вони пригали, вони. Угу. Ну, я думаю, що коли ось такі красені великі так скачуть, то це вже проблема і необхідно дійсно виховувати. Так, звісно, треба це пресікати завжди, тому що ти такий потім утром вийдеш, красивий, нарядний, а тут так раз на тебе лапами і все. Звісно, треба це обов'язково пресікати, желательно одразу вже збрасувати навіть лапи, якщо він намагається, щоб він навіть не пробував на тебе. Звісно, треба одразу говорити так чітко, ясно, не можна на тебе пригнати. Якщо навіть не розуміють, можна, звісно, ну не сильно, но слегка по лапам так ударить, чтобы он тебя понял, услышал и сошел с тебя как бы на пол, все, и как бы вот... Чем чаще проговариваешь? Да, чем чаще проговариваешь, да. Команду там или дома сидеть. И понимают, и знают и кличку свою, и понимают команду. Да. А ось як привчати до команд? У кожного є свої секрети, на багатьох сайтах, багато кінологів дійсно кажуть, що можна привчати за допомогою чогось смачненького, за допомогою того, що ти похвалиш цуценятко. А ось які у вас секрети, як ви заохочуєте до слухняності? Ну, тоже вкусненькое, конечно, если собака заслужила, он понимает, что если он что-то сделает хорошее, у нас, ну вот, в основном большая уже у нас Марцелина, девочка, вот, если она знает, что она сделала что-то хорошее, конечно, надо дать печеньку или конфетку, сладенькое обязательно, похвалить ее, вот. Ну, как приучить к командам? Ну, в принципе, вот они так постепенно привыкают. Я точно не знаю, как сказать, как приучить. Но вот если ты вот чаще проговариваешь, чем чаще, он все-таки и понимает. И на тон реагирует. Когда ты серьезный, тогда и щенок уже начинает. Понимать, что ты главный, не он, а ты главный. Тогда он, конечно, будет тебя слушать и понимать, что ты говоришь. Залишається всього декілька хвилинок до завершення нашого ефіру, і я думаю, варто від вас, нашим телеглядачам, почути декілька порад для людей, які тільки збираються завести цуценятко, але бояться або відповідальності, або якихось складнощів. Я думаю, що ваші поради і ваші думки щодо того, чи дійсно все так складно, чи, можливо, варто проявити трошки терпіння, допоможуть їм у цьому виборі. Я считаю, что собаку надо заводить тогда, когда ты понимаешь, что ты ее любишь. Вот ты понимаешь, что ты любишь животных. Тем людям, которые
как-то не очень относятся к животным. Мне кажется, этого не стоит делать, потому что если ты не будешь любить это животное, то оно будет относиться к тебе точно так же, потому что оно тебя понимает во всем и полностью. Оно понимает все по твоему взгляду, по настроению, оно к тебе тянется. Если ты будешь его, конечно, отвергать, зачем тогда такое животное заводить? Вот. И, конечно, кроме любви, заботы, конечно, надо быть ответственным человеком, чтобы сделать такой шаг. Если ты понимаешь, что ты не готов, лучше этого не делать. Наша маленька бусинка підтримує, каже, так, необхідно бути відповідальним, відповідальним, щоб доглядати за такою красою. Да. А ось ваші поради. Ну, это огромная ответственность, потому что это как маленький ребенок в доме, за которым надо ухаживать, которого надо любить, лелеять. И он всегда отзовется, и настолько привязаны мальтизы к человеку, настолько они чуткие, отзывчивые, любвеобильные настолько, что она заглядывает в глазки и улыбается тебе. Приходишь, когда с работы уставший, то чувствуешь любовь, доброту і нежність від цих пород. Ілюша, а ось від тебе невеличка порада, чому варто завести собачку? Ось який плюс від того, що у тебе є цуценятка? Ну, наприклад, ворони зайдуть. Ага, це ще й гарний захисник. Да. А ось собачка – це гарний друг? Да. А ось чому ти свого цуценятка вважаєш другом? Ти з ним граєшся, можливо, прокидаєшся разом з ним. Прокидаєтесь разом? Будять тебе зранку? Ні, вони живуть в вольєрі. Ага. А ось гратися з цуценятками любиш? Да. А ось чому любиш гратися саме з цуценятками? Цікаві вони, мабуть, веселі, ігриві. Є така справа? Да. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії зі своїми дійсно маленькими друзями. Хтось трошки більший, хтось зовсім мініатюрний, але найголовніше, що це справжні друзі людини, на яких варто звертати увагу і з відповідальністю заводити їх у своїй сім'ї, тому що це справжній член родини. Ти зі мною згодна? Да. Ми ж годні. Дуже-дуже згодні.